Добрий вечір, шановні пані та панове. Я сердечно вітаю вас на Klagemauer TV. Я хотіла б дещо повідомити вам про теперішню ситуацію у світі. Після того, як був збитий малазійський літак MN-17 в небі над Східною Україною, напруженість в районі кризи ще більше зросла. Як повідомили німецькі економічні новини, верховний головнокомандувач НАТО генерал Брідлав хотів би додатково якнайшвидше розташувати штаб-квартиру НАТО на німецько-польському кордоні в місті Щецін. Це означає, що дуже швидко будуть побудовані бази для озброєння, а також для продовольства, щоб бути готовими щонайшвидше виступити проти росіян. Мета полягає в тому, що протягом короткого часу можна було виставити проти Росії тисячі солдат. Також і Молдавія без дозволу була втягнута у підготовку до війни, оскільки під тиском США була змушена стати союзником Америки. Принаймні так вважає лідер соціалістів в Молдові Віктор Шелін. Він підтверджує, що в ці дні в Молдову прибув спеціальний контингент офіцерів США, які на всіх армійських навчальних ділянках тренують солдатів і офіцерів. Він повідомляє: наші солдати готуються знищувати реальні цілі під час реальної війни. Далі він говорить: якщо подумати про те, що недавно Сенат Сполучених Штатів в односторонньому порядку прийняв рішення оголосити Молдову військовим союзником США, то можна говорити про те, що є перехід до активної фази підготовки наших збройних сил для участі у військових місіях. Далі Віктор Шелін додає: ми абсолютно офіційно попросили наш уряд і парламент публічно заявити, що Республіка Молдова відмовляється бути військовим союзником США. Але найголовніше те, що батьки солдатів вимагають від парламенту і уряду, щоб уряд оголосив, що Молдова не хоче брати участь у війні. Тому що згідно Конституції Молдова є нейтральною державою. Якщо політики не прислухаються до нас, вони повинні слухати батьків, які так само, як і в Україні, не хочуть відправляти своїх дітей на війну. Наша армія повинна воювати тільки тоді, коли мова йде про захист нашої батьківщини, наших сімей, нашої країни і нашої власності. В Україні нещодавно оголошено загальну мобілізацію. Молодим людям були розіслані повістки до військкомату. Однак відважні матері і батьки виступили проти розпорядження уряду. Доходило до того, що матері спалювали повістки на очах у присутнього коменданта. Вони односторонньо свідчили: ми не дозволимо відправляти наших синів на війну. Ми не будемо посилати наших дітей на смерть. Ми не хочемо війни. Дівчата, це мобілізаційні розпорядження, які повинен отримати кожен чоловік. Ми сказки слышали. Ви не отримуйте. Нам не треба. Не треба. Ми не такі війни. Всю війну. А потім сказали, що будуть 5 років тюрми, якщо хто не соглашається. Я вам ще раз кажу, на даному етапі хто з кого забирає кудись? І кого катає в список? Не забирають нікого. Як нікого? Пишіть на список. Чи розуміємо ми, що відбувається перед нашими дверима? Чи ми, як і раніше, відчуваємо себе в безпеці і дозволяємо захопити себе пропаганді ЗМІ, які тільки для того і поставлені, щоб привести нас до готовності схвалювати війну проти Росії? Використовуйте час для того, щоб інформувати себе та інших, тут на КТВ та з інших джерел без цензури. Так ви знайдете в собі силу і мужність, щоб приймати правильні рішення в свій час, як ці матері і батьки в Україні. Дякуємо вам за увагу. Доброго вечора.